Okay, so now is the time we can have a nice break. Отож, зараз настав час зробити перерву та відпочити. Найкращий спосіб досягти внутрішнього спокою – це медитація. У такий спосіб ми можемо відпочити від життєвої метушні, від усіх проблем і від усіх рішень, які ми маємо прийняти, і які нас поглинають та виснажують наш розум. А це своєю чергою викликає неприємні почуття гніву, провини та депресії, тому що ми втомилися і ми не вміємо розслаблятися. Тож зараз ми навчимося. Отже, заплющте очі. Насамперед відчуйте своє тіло. Зверніть увагу на своє положення під час медитації, тобто на те, як ви сидите. А тепер настав час перевірити, як почуваються ваші ноги. Чи не потрібно їх якось посунути? Якщо так, то зробіть це. Якщо ви сидите на подушці або стільці, ваші сідниці також можуть пізніше завдавати вам дискомфорту, якщо ви не приймете правильну позицію з самого початку. Тож можете покрутитися. Коли ви рухаєте сідницями, ви відчуваєте, як вони почуваються. І цілком природно, що ви помітите, як це відчуття зміниться. У такий спосіб ви можете знайти найбільш зручне положення. Не спробувавши порухатись, ви цього не дізнаєтесь. Тому посуньтесь назад або вперед, і ви відчуєте, як тіло підкаже вам, яке положення найбільш комфортне. Далі зосередьмося на талії. У вас може сильно боліти спина, якщо ви не сядете в зручне для талії положення. Зазвичай я нахиляюся назад і вперед, трохи потягуюся, поки не знайду правильне положення. Так, ось воно. Тож я не думаю, а відчуваю. Я сприймаю всі тілесні відчуття. Переходимо до верхньої частини спини, до плечей. Я розслабляю їх, шукаючи найкраще положення, в якому мені буде зручно сидіти впродовж наступних 25-30 хвилин медитації. І наприкінці, власне, ще на кінець, я перевірю, де мої руки. Від положення вашої кисті залежить положення всієї руки. Тож як почуваються мої кисті? Їх можна класти в різні місця. Хтось кладе їх собі на коліна або на стегна, пальці також можна розмістити по-різному. Немає такого положення рук, яке б було найкращим для всіх. Тож знайдіть найкраще положення для себе.
і ваша голова. Переконайтеся, що їй зручно. Спостерігаючи за тілесними відчуттями, ви не губитеся в думках. Коли ваше тіло опиниться в найкращому положенні, ви зможете розслабитися і дати йому спокій. А зараз я впродовж декількох хвилин зосереджуватимусь на частинах свого тіла, які в мене болять або спричиняють дискомфорт. Я зосереджую свою увагу на цьому місці і уважно сприймаю неприємне тілесне відчуття. Зараз у мене трохи свербить у горлі. Я зосереджуюсь на цьому, помічаю це відчуття та відчуваю, як воно змінюється. Стежачи за цим дискомфортом, я отримую зворотній зв'язок. І я можу впливати на це почуття своїм розумом. Якщо я маю спокійний і позитивний розум, якщо я приймаю це, то цей дискомфорт починає зменшуватися. Я йду методом проб і помилок. Ставлюся з добротою і залишаю це відчуття в спокої. І я знаю, я відчуваю та бачу, як це відчуття поступово зменшується, поки не зникне повністю. У такий спосіб я розслабляю все, що в мене болить чи спричиняє дискомфорт. Уважність дає мені зворотній зв'язок. І я вчуся на цьому відгуку, так само, як дитина вчиться ходити. Я вчуся глибоко розслабляти своє тіло. Розслабивши одну частину, я переходжу до наступної. Іноді я роблю це з 2 чи 3 частинами поспіль. Я розслабляю їх за допомогою уважності і доброти. Зазвичай я спостерігаю за тілом, поки воно повністю не розслабиться і не почне м'яко поколювати. Це дуже приємне відчуття. Ніби я в спа після масажу або вранці після пробудження, коли мені не потрібно нікуди йти і щось робити. Тож я можу просто лежати в затишному ліжку, повністю розслабившись, без тиску чи напруги. Тепер я зроблю те саме зі своїм емоційним світом. З розумом. Я спробую розслабити свій розум, щоб він не відчував тиску чи напруги. Я позбавляюся будь-якого напруження. Я роблю це, зосереджуючись на рівні спокою чи роздратуванні в моєму розумі. Думки, як хвилі на поверхні озера. Я спостерігаю за озером, а не за його поверхнею. Щоб побачити, наскільки схвильований або занепокоєний мій розум, я зосереджую на ньому свою увагу та використовую зворотній зв'язок, щоб навчити свій розум заспокоюватися.
щоб він був менш схвильованим. Ніби заспокоюючи озеро, на якому хвилі є лише поверхневими явищами. Коли озеро заспокоюється, хвиль майже немає. Думки просто зникають. Тому що я звертаю увагу на те, що перебуває під хвилями. Мій розум. Наскільки він спокійний чи схвильований. І я вчуся рухатися в бік спокою.
Щойно розум стає спокійним і тихим, нам стає легко і природно почати помічати дихання. Я помічаю своє дихання, спостерігаю за ним, адже мої думки спокійні. Вдихаючи, уявіть, що спокій приходить до вашого тіла та розуму, а з видихом відпустіть усі свої проблеми, турботи чи хвороби. Дозвольте цьому всьому піти з видихом. Вдихаємо спокій, здоров'я і щастя, а з видихом відпускаємо негаразди. Вдихаємо спокій, видихаємо негаразди.
Отже, наближається кінець нашої медитації. Як почуваєтеся? Ваш розум спокійніший? Наскільки розслаблене ваше тіло? А чому? У такий спосіб ви можете побачити, що таке медитація та як вона працює. Зараз я тричі подзвоню в гонг, щоб закінчити нашу медитацію. Дуже добре.